Це вже кінець? На жаль, кінець. Ой, все. Хіба, якщо не бійся, якщо попрошу. Якщо попросу. Що саме? Що хочете? Червону руту ще раз? Ну, да. Маруся, раз, добре. Азо, єць цузаму. Цукапе, цукапе. На, біс. Тихо. Загали. Шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти, повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода. Дякуємо вам. Дякуємо. Дякуємо. Chocolate.